Signal. Криптомирі віримо, не пропустити обвал. Зробимо ми ставки, черговий сигнал. Зайшов Play for Crypto, отримав TRX, отримав TRX. Гроші тут летять на рахунок, як хрусталь. Чи яскраво не можу спати? Динаміка чарівна, таки відпочивати. Трейдингу ночі яскраво не можу спати. Динаміка чарівна, таки відпочивати. Яскравою, я не можу спати. Динаміка чарівна, так і відпочивати.